До миру і єднання закликав президент Віктор Янукович і запропонував день народження Тараса Шевченка зробити днем національного примирення. Ініціативу озвучив на засіданні громадської гуманітарної ради. Якщо сьогодні перемир'я, то за перемир'ям повинен бути мир, так? Якщо ми будемо говорити про перебудову нашої країни, то за цим повинна покращитись життя наших людей.